9 ранку. Слов'янські комунальники вже косять траву на вулицях міста, обрізають гілки аварійних дерев, прибирають тротуари та дороги. З той сторони, поки не то. І ту сторону теж. Видиш, де з асфальта торчить? А потім уже сюди пойдеш. Ага, хорошо. З асфальта торчить. Саму бордюрку брати. Так. Да. Спочатку при бордюрку, а потім уже буде... Є, товарищ командир, зробимо. Весною, влітку, до самої глибокої осені косимо траву, дерева аварійні прибираємо, облагороджуємо місто, щоб людям було гарно і нам приємно. Люди навіть дякують, коли приходять. Дякуємо вам за роботу зроблену. Саджаємо дерева, кущі, поливаємо. Ми ще займаємось обслуговуванням світлофорів. Ірина Правило каже, наразі на підприємстві працівників вистачає. Мене центр зайнятості влаштував сюди на соціально корисні роботи, скажімо так. У зв'язку з війною роботи як такої немає, і тому центр зайнятості допомагає таким людям, які залишилися без роботи, та влаштовує їх у тому числі в благоустрій. Робота важка, але мотивує те, що ми робимо місто чистіше, краще. За словами Ірини Правило, із початком повномасштабної війни у комунальників додалося роботи з ліквідації наслідків ворожих обстрілів. Під час військових дій у нас є будівельна бригада, яка працює після обстрілів. Зашпаровуємо вікна, двері, допомагаємо людям, дахи ремонтуємо. Також у нас іде впорядкування пам'ятників хлопцям, які загинули з 2014 року, які по нашому регіону, району загинули за нашу Україну. Евакуюватися зі Слов'янська, каже Ірина, наразі не планує. Про евакуацію під час військових дій я не думала, бо у мене на першому плані це робота. По-друге, у мене тут батьки літні, я не могла їх залишити. Також дуже вболіваю за своє підприємство, щоб воно процвітало і всім, чим можу, допомагаю нашому місту. А куди евакуюватися? Куди і навіщо? Це наше місто, ми тут виросли, народилися. Навіщо з міста тікати? Що буде, те й буде. Я думаю, наша армія переможе. Сподіваємось на це. Хлопці гинуть, шкода хлопців молодих, самі розумієте, війна є війна. Багато горя наробила, багато будинків зруйновано, людей багато загинуло. Працівники цього комунального підприємства обслуговують місто Слов'янськ та населені пункти Слов'янського району. У дворі жительки Краматорська Ольги гріється на сонці 16-річний пес Міша. Попав він к нам абсолютно случайно. Він був виброшен на вулицю, мабуть, хазяїн. І, як оказалось, хазяїва живуть чуть ніж нас. Получається, просто случайно ми узнали о том, що у нього хазяїн алкоголь. Он очень старенький, больной, у нього очень больное серце. Буквально 2 дня назад ми його чуть не потеряли, ну, слава Богу. Вичухали. А це Ася. Її Ольга підібрала на вулиці, прихистила та вилікувала. Вона к нам попала дуже в тяжелому состоянии. Вона була дуже лисая, вона була вонюча, вона була страшна. Ми думали, що год ми з нею как бы боролися, з її болезнью у нас був підкожний лишай. Не могли її вилечити, навіть ветеринар не мог нічого зробити. Но помогли некоторые нам не средства даже, а некоторые процедуры. Мы уехали на дачу в свой дом. И там была специальная трава, которую она ела, потребляла. И через буквально через месяц на свежем воздухе мы стали вот такими вот шерстяными, скажем так. Вот. Руда Боня, каже Ольга, обожнює сидіти на руках та цілувати господиню. Попала к нам з передержки, там, де я когда-то работала. Ну, собака обычна, теж були проблеми зі здоров'ям, грижі, теж дуже довго лечили, не тільки грижі. Ну, болячок много, можна про них розказувати довго, але не буду. Скажем так, це собака-ігрушка. Просто ляля, просто ляля, просто любимка, як і всі остальні, да? Цей песик на ім'я Макс, до якого вільно у вольєр заходять кури, ще рік тому нікого не підпускав до себе. Жінка каже, його власник використовував тварину у собачих боях. Півгода я його приручала к себе, щоб він хоч як-то, ну, прийняв чоловіка хоч якого-то, тому що він взагалі нікого не приймав. Отак от, щоб його з руки покормити, це невозможно було. Це тільки на лопаті давали йому покушати. Ольга забирає покинутих тварин з вулиць міста, лікує, годує та прилаштовує. Каже, від початку повномасштабного вторгнення у місті збільшилось безпритульних котів та собак. Мені дуже жаль, що такі люди, які спасають себе, свої житті. Ну, я розумію, їх теж житті спасають свої дітей, але це... Ваш член сім'ї,
вы не могли, ну, как бы, ну, я, допустим, я не уехала даже с начала войны с Краматорска, я не уехала из своих животных. Я не понимаю тех людей, которые оставляют своего животное на цепи і уїжджають, бросають. Нині у Ольги живе шестеро собак, яких вона прихистила і вирішила залишити у себе. Лікує та годує тварин за свої гроші. Каже, також із кормами іноді допомагають волонтери. Це чиста м'якоть. Ну, просто розділена на, ну, на пакеті. На пакетики. Що? Ну, дневна норма. В пакеті, не вважаючи того, що ми кормимо кормом. Ольгіні собаки і коти ладнають між собою і разом гріються на сонці. Ольга каже, після перемоги планує втілити у життя свою мрію. Я, чесно, дуже хочу відкрити свій приют. Я дуже хочу. Якщо у мене тільки з'явиться ця можливість, я це зроблю, несмотря ні на що. Це не хобі, це душа, яка, от, я не знаю, зараз розплачусь, правда. Просто їх дуже жалко, це ті ж діти, просто, розумієте, яким потрібна допомога на самом деле. А допомогти їм нікому, крім нас, ну, правда, нікому їм допомогти. Від початку повномасштабного вторгнення Ольга врятувала понад 7 десятків котів та собак. Боишься ехать? Нет. А вчера как? Где ты вчера была, когда был обстрел? В подвале. Вы там часто находились? Ну, да, столько. Ну, ты уже хочешь уехать отсюда? Чего? Ну, мне дома почти нравится. Очень. Ты видишь, что дома происходит? Не пришлось. Ты же знаешь, ну, ты же ферин же тянул сюда. Ну, конечно. Только не плачь, не расстраивайся, все нормально. Другие дома туда дальше. Потом второй соседи, третий к нам. Мы вновь и вновь продлевали эту сделку. И продлевая, проявляли просто чудеса выдержки и терпения, толерантности. Рассчитывали, что наши зарубежные коллеги наконец начнут в полном объеме соблюдать согласованные и одобренные параметры и условия. Однако ничего подобного не происходило. Никаких обязательств, договоренностей выполнять никто не собирался. А только постоянно требовали чего-то от России. Сделать то одно, то другое, обеспечить одно, второе, третье. Просто откровенная наглость и бесцеремонность. Посулы и пустая болтовня. И себя только компрометировали этим. Авторитет подрывали в том числе и руководство секретариата ООН, которая фактически выступила гарантом зерновой сделки. Ну, должен сказать, что искренне, я считаю, что сотрудники ООН искренне стремились к выполнению всех данных Западом обещаний. Но так и не смогли ничего добиться. Ничего практически не сделали для нормальной работы сделки. А вот для ее срыва наши так называемые партнеры на Западе сил не пожалели. Сделали все, чтобы пустить ее под откос. А сегодня, как у нас в народе говорят, на голубом глазу практически лгут всему миру, говорят о том, что якобы Россия виновата в срыве этой сделки. Это ужасно, то, что ты говоришь сейчас. Это вызывает у меня дикую злость. Дикую злость. Какой нахер памятник сейчас может быть за 600 миллионов? Это сейчас так актуально? Достраивать памятники за 600 миллионов? Или сейчас актуально дроны покупать? Где этот хрен, сука, оборонпрома, которого сняли? Полтора года войны, ни хрена не сделано для обороноспособности Украины. Нам все дают с Запада. Что они делали, мафиозники эти?
Крали бабки? Чем они занимались? А Министерство обороны миллиарды переводило несуществующим фирмам за несуществующее оружие. Суки! Суки! Ну это вообще, это скоты, подонки просто. Ну у меня слов нет просто. Ну во время войны воровать на войне, ну что может быть хуже, когда ребята гибнут, когда собирают по крохам, по крупицам. Ну что может быть хуже вообще? Когда ребята идут воевать, сами себе покупают все. Какие памятники за 600 миллионов? Вы что, ополоумели что ли? На время войны ввести пожизненное уголовное заключение без права помилования с полной конфискацией имущества за любую коррупцию. Точка. Другого варианта нет. Ты мне настроение испортила. Я не могу. Я когда об этом слышу и думаю, я стараюсь не думать об этом. Но это невозможно. Олеся, это невозможно. Я не понимаю. Я тебе честно говорю. Ну, ты Министерство обороны. Начало войны. Нам нужны вооружения. Вы, скоты, не подготовились к войне совершенно практически. Нам вооружение вот так нужно. У вас есть деньги. И вы перечисляете миллиард долларов фирмам, которых нет. И не получаете ни вооружений, фирм этих нет. А вы все на постах остаетесь. Я не понимаю, что это. Ну что это? Ну может ты объяснишь мне? Только не я тебе настроение испортила. Они. Ты этот вопрос подняла. Я ж... Я не могу это не поднимать. Ничего. Я вспотел, ты не понимаешь. Меня настолько... Меня вот это рвет на части бесит. Просто. Ну конечно, меня это очень бесит. Просто у нас... Меня, чтобы так вывести из себя, это надо уметь. Тебе удалось. Да ты виновата. Я могу. Да ты виновата. Я все могу.